Вітання, друзі! Я в центрі Чикаго і щойно стикнувся з такою проблемою, що хотів піти у посольство, запитати за інші країни, і не міг його знайти. Знаєте, на Google Maps видно. Я оце хочу дещо сказати, як тут орієнтуватися у хмарочосах. Коли вам вибиває адресу, буває інколи такий номер з чотирьох, тобто дається вулиця і номер будинку, і в ньому ще дуже загадковий номер. Отже, перший був номер 2700. Завжди ви можете запитати при вході, але я зрозумів систему. Ну, може, є ще хтось такий баняк, як я, тому я хочу сказати, яка це система. Отже, 2700, це значить 27-й поверх, кабінет 00. Ось так. Ось так, просто тут. І, до речі, є ще в Чикаго проблема. Чекайте, я перейду на інший бік. Проблема з туалетами, як знайти туалети. Це дуже велика проблема, навіть у великих цих торгових центрах, цих державних установах, то вони закриті. То треба шукати, не знаю, що шукати, бо тут проблема дійсно. Користуйтеся будь-якою нагодою. Навіть на станціях метро тут немає туалетів, по крайній мірі, я не бачу. Йду зараз до Navy Pier, там в торгових центрах точно знаю, що є такі проблеми. Так що, сподіваюся, моя інформація буде вам корисна. Побачимося.